Мої вітання, любі друзі! З вами Сергій і ви на українському каналі Plant Helper. У даному відео я вам покажу свою лаванду, яку ми разом з вами вкорінювали 6 липня 2023 року. Тобто це вже було майже більш ніж рік тому. І як дана лаванда виглядає зараз? Кущ виглядає незадовільно. Як ви бачите, тобто він дуже рідкий, це по-перше. По-друге, що відбувається із кущами лаванди у спеку, із живцями і з великими рослинами, а в тому числі, після того, як вони побували у спеці і вони були рясно провиті, у них зазвичай псується ось оця середина. І зараз збільшу я вам об'єктив, і далі ви побачите, в чому справа. Цю ж саму картину я вам показував і на дорослих кущах, і ось на молодому кущеві, якому трішки більше ніж рік, зимував він у мене також у закритій кореневій системі, тобто він був в горщиках, потім був пересаджений. Ось оця внутрішня частина, бачите, вона випріває. І це ж саме відбувається абсолютно з усіма кущами, і мене це, звісно, не влаштовує. Тобто те, що всередині, там відбувається ось така несприятлива для рослини картина. Що я маю зробити наступне? На даній рослині я помітив, що у ній не вистачає кальцію, бо у спеку зазвичай рослини, в принципі, страждають від нестачі даного елемента. І в чому це проявляється? Проявляється це в тому, що кінчики листків на вашій лаванді, ось так як в даному випадку, на цьому листкові, видно наступне. Він почав, знаєте, як би так псуватися, але це не краєвий опік від нестачі калію. І взагалі рослина забезпечена майже всіма елементами живлення. Але ось такі ознаки, і вони не поодинокі. Вони, бачите, на багатьох листках. То це ознака, що, в принципі, рослина погано засвоює кальцій. Із поливною водою, в принципі, рослини його не засвоюють, бо той кальцій, ті карбонати, які є у нашій поливній воді, вони рослині недоступні. Тому, що ми маємо робити і що я роблю для того, аби відновити зовнішній вигляд даної лаванди. Ну і відповідно, за зовнішнім виглядом стоїть її гарне самопочуття і здоров'я на першому місці. Я буду використовувати два конкретних і чітких добрива, дуже прості, доступні кожному в будь-якому регіоні. Перше – це препарати кальцію. Але я звертаю увагу, що я, наприклад, ось такі, да, хелатин кальцій, значить, вони містять і кальцій, і азот. 12,5% кальцію і 7,5% азоту. Мені цей склад не дуже то підходить, тому що я знаю, що всередині, бачите, лаванда через те, що вона загустилася, починає псуватися. Якщо я їй дам зараз азот, а я вам казав, що для рослин, які я би не хотів, щоб підвищувався ризик грибкових бактеріальних хвороб, я не даю азот. Я даю фосфорні калійні добрива і окремо кальцій. Відповідно, я буду використовувати інше добриво. Це може бути брексів кальцій. І це може бути абсолютно будь-які добрива, які містять просто кальцій і не містять азот. І дуже часто вони містять кальцій і бор. Це дуже гарні комбінації. І ось для такої лаванди якраз я і буду використовувати таке добриво. Ви можете брати будь-які, які ви знайдете у вашому регіоні, які не містять азот. Ну, брексів цинк, це може бути просто як один із прикладів. І він зазвичай продається, як можете, в порошковому вигляді. Можете заготувати собі такий рідкий розчин. І в мене це рідкий розчин. Тому я буду використовувати мірку 0,5 мл. Я буду давати на пів літра води.
і пів літра води. Я вже з вами тут підготував для нашої роботи. Беру просто цей препарат, один із перших, це тільки перша складова. Друга у мене складова буде, це далі вам покажу, що проти також хворозів. Ось такий кальцій у рідкому вигляді. Ви можете придбати або самі собі приготувати, головне, аби там не було азоту. І використовую я пів мілілітра на 1 літр води. Ось таким чином я відміряв пів мілілітра 0,5. І ось оцю кількість, невелику кількість, краще я зроблю декілька обробок, і я далі додаю ось у воду, і далі ви вже бачите, що розчин, в принципі, концентрований. Як це побачити? Якщо ви бачите, додаєте, і отакі розводи, це значить, що це концентрований розчин, дуже якісний, і оскільки це рідка форма, вона буде відразу доступна для вашої рослини. Відповідно, препаратом кальцію я оприскаю надземну частину даної лаванди, да, і інших також для профілактики. Зараз рослину я забрав у приміщення, бо дуже вітер великий на вулиці. Тому зараз я оброблю рослини тут, вони підсохнуть і поверну їх назад. Наступним препаратом я буду обробляти шляхом провиву дану рослину, і це покращить її фотосинтез, покращить яскравий колір, і вже за тиждень ми це побачимо, коли будемо живцювати дану рослину, бо вона переросла. Вона мене вже абсолютно не влаштовує, бо прирости вони вже задовгі, і десь отак я маю її зрізати. Тобто взагалі я зроблю ось такий короткий зріз, і вона буде в мене рости кулею, а як я вам показував у своїх попередніх відео. І так, для першого етапу зараз ми маємо перелити просто в оприскувач наш робочий розчин, оприскати препаратом кальцію по листку дану рослину, і паралельно з цим ми її польємо іншим препаратом після оприскування. Я вам покажу, яким саме. Зверніть, будь ласка, увагу, що препаратами кальцію, як і взагалі будь-якими препаратами, я обов'язково оприскую і починаю роботу із нижнього боку листка, тому що саме там знаходяться більшість продихів, і через ці продихи рослина значно швидше засвоює діючі речовини, які ви хочете, аби вони потрапили всередину. І лише після цього короткими нажаттями, такими натисканнями, я оброблю рослини і витрачаю найбагато менше поживного розчину. І, звісно, я використовую і прилипачі, які попередньо я додав у воду. Про прилипачі я вам неодноразово казав у своїх попередніх відео. Прилипачі призводять до того, що діючі речовини, вони такими тримаються на рослині, і максимально затримуючись, вони абсорбуються значно довше. Тобто вони не стікають по рослині, якби ви рослину, можна сказати, помили у даному робочому розчині, а вони максимально там затримуються, при цьому витрати зменшуються у 5-10 разів порівняно з тим, якби ви просто використовували непідготовлену воду. І так, перші препарати – це препарати кальцію, тобто вони зменшать і ризик підгнивання листків, і вони зменшать взагалі ось ці дефіцитні явища і підгнивання, таке підсихання кінчиків листка. До того ж, без кальцію, в принципі, погано ростуть і корені, але це вже наступним разом ми польємо дану рослину. Кальцій рухається по рослині тільки знизу до гори. Тому обов'язково ми маємо оприскати спочатку нижні листки, і вже кальцій транспортується по рослині вище. І так, переходимо до другого інгредієнту.
який я буду використовувати у своїй роботі. Ось я підготував також півлітра іншої чистої води. І що я буду використовувати далі? Мене не влаштовує, що рослина така ослаблена, тому я маю її підсилити, але не через азот, тому що азот в даному випадку взагалі не потрібен. Монокаліфосфат теж не підходить, бо калій – це антагоніст кальцію, і відповідно, якщо ми використаємо їх одночасно, я не отримаю бажаного ефекту. Тому перше, що я роблю, я буду використовувати сульфат магнію. Ось у мене таке робоче упакування є, яке у дощ зберігалося, тому така форма, власне, упакування. Але дивіться, що виробник нам зазначає. 7-10 грам на метр квадратний. І витрат робочого розчину 2 літра на метр квадратний. Виходить, що на 1 літр я маю використовувати 3,5-5 грам. Це забагато. Я завжди використовую 1 грам на 1 літр, попри ці рекомендації, і взагалі цього більш ніж достатньо за моєю практикою. Тобто рослина отримує і магній, і сірку, і за допомогою сірки краще засвоюватиметься азот, бо азот краще працює за участю сірки. Немає сірки, то рослина буде все одно пригнічена. Тому на пів літра я буду використовувати від 0,5 до 1 грама сульфата магнію. Ось таку буквально кількість, цього достатньо. Він дуже і дуже швидко розчинюється, і сульфатом магнію я, звісно, буду проливати дану рослину. Я комбіную у своїй практиці позакореневі і кореневі підживлення. При цьому не гаю часу, а роблю це одночасно. Тобто зараз ми оприскали препаратом кальцію, пролили сульфатом магнію, але що магній взагалі мобільний елемент, кальцій відносно, бо він рухається тільки знизу до гори, і там, де він закріпився, там, де він уже і там він і буде. Але наступний раз ми можемо змінити свою тактику і проприскати сульфатом магнію, а пролити препаратом кальцію за один тиждень. І тоді рослина взагалі всебічно буде забезпечена всіми поживними речовинами. І так, оскільки тут у мене така невелика ємність, субстрат доволі вологий, але все ж його можна пролити, бо доволі спекотно, я буду використовувати, оскільки це підживлення, це не полив, я буду використовувати ось таку мірку. Бо з результатами голосування, дуже найчастішою проблемою, з якою взагалі стикаються любителі кімнатних рослин, рослин взагалі, це те, що вони переливаються і пересихають. Тому я вам покажу свій метод. Ось, наприклад, у мене є така мірка, там 70 мл, максимальна поділка. Я буду використовувати 50 мл для такого об'єму. Мені більше не потрібно, тому що це підживлення. Ось такої кількості робочого розчину, навіть ось так менше, за вирахуванням двох останніх поділок, я буду використовувати підживлення, і цього більш ніж достатньо. Робочий розчин дуже-дуже швидко абсорбується даною рослиною, і не потрібно, аби субстрат після підживлення, особливо після там внесення сульфатів будь-яких, був, скажімо так, повністю просочений аж до низу. Не обов'язково це взагалі робити. О, в даному випадку, зверніть увагу, промокла, ну, десь до половини, і коренева система, яка забере ось це живлення, вона спрацює звідси, і при наступних поливах все одно сульфат піде нижче. Немає у мене такої задачі взагалі робити болота, тим паче для лаванди. Лаванда цього не пробачить. Тому хай отут буде іще повітря, тут спрацює сульфат магнію, і взагалі я досягну своїх цілей, рослина стане більш зеленішою через магній. За допомогою сірки краще засвоюватиметься азот, і за допомогою кальцію, відповідно, мембрани клітин стануть міцнішими, і я позбудуся ось у цих проблем. І вже за
півтора-два тижні рослина буде міцнішою, я зможу її вичистити, так як інші рослини, і бути твердо впевненим в тому, що і живці приживуться добре, і рослина буде більш стійка. Стійкості вам, вашим рослинам, і до нових зустрічей на моєму каналі.